На щастя, на Тернопільщині випадків отруєння грибами не зареєстровано. Проте без нещасних випадків не проходив жоден грибний сезон у нашій області. Як кажуть у санепідемстанції, більшість отруєнь спричинено вживанням пластинчатих отруйних грибів. Це бліда поганка, мохомори, несправжні опаньки, дощовики, шампіньйони, які помилково сприймають за їстивні. Щоправда, кажуть лікарі, реєструють чимало випадків отруєнь і їстивними грибами, які не пройшли належної термічної обробки або виросли на забруднених територіях чи уздовж швидкісних трас. Гриби надзвичайно корисний продукт, скажімо так, але якщо вони произростають, по-перше, в екологічно чистій зоні, тому що гриби, як ніяка інша рослина, не впитує, так от не вбирає в себе якісь отруйні речовини, радіоактивні речовини. Це одне питання. І друге, вони самі по собі, гриби, є рослина, яка містить собі, єдина рослина, в принципі, в природі, яка містить собі тваринний білок, хітин, яким ми всі прекрасно знаємо, вкриті панцирі крабів, раків, членістоногих, скажімо так, морських. От. І тому вони надзвичайно важкі для перетравлювання організмом. Люди, які мають якісь хронічні хвороби кишково-шлункового тракту, люди, які мають якісь проблеми, скажімо так, з жовчним міхуром, от, з підшлунковою залозою, не рекомендовано гриби їм споживати. Особливу занепокоєність викликає отруєння дітей, адже їсти гриби дітям до 10 років категорично заборонено. Фахівці не рекомендують вживати гриби також вагітним, матерям під час лактації та літнім людям. Основною причиною смертельних випадків є несвоєчасне звернення за медичною допомогою до лікарів. Велике значення має не тільки збір грибів, велике значення має ще їх приготування, тому що є категорія безумовно їстивних грибів, є категорія умовно їстивних грибів, які стають їстивними по-справжньому тільки після проведення належної термічної обробки, наприклад, після декілька разів відварювання і зливання цього відвару, або після спеціальної кулінарної обробки. Фахівці кажуть, перевірка грибів на їстивність – це особлива наука, адже не всі гриби мають приємний смак і запах. Не можна, на думку лікарів, перевіряти гриби молоком. Не виправдовує себе і тест на потемніння часнику, цибулі і срібних предметів. А наявність у грибах комах і черв'яків зовсім не є гарантією їхньої їстивності.